Днями на сторінці Гощанської селищної ради розмістили оголошення про пошуки нового старости у Тучинський округ. Наприкінці грудня попередня староста Альона Вахер написала заяву на звільнення за власним бажанням. Це спричинило активне обговорення у соцмережах. Причин свого раптового звільнення чиновниця не називає, але зазначає, що мала значний обсяг роботи на цій посаді. Не можуть всі бути задоволені всім, оскільки вони не уявляють, про що мова. Коли людина ніколи не була керівником, а особливо старостою, вона не може уявити, що це за робота і які саме обов'язки або завдання ти маєш виконувати. Тому є і незадоволені, але насправді їх не так багато. У місцевій фейсбук-спільноті жителі села неодноразово критикували роботу Альони Вахер. Скаржились на неналежне утримання комунальних закладів, погані дороги та цензуру критичних постів у соцмережах. Місцеві мешканці навіть збирали підписи, аби старосту звільнили. Про це знає дуже багато людей. Вона абсолютно нічого не робила, будучи на посаді, окрім того, що отримувала гроші. Тому що вона була поставлена паном Миколою, і нас було завірено, що цю пані приводять на 3 місяці на випробувальний термін. Пані зі своїми обов'язками не справлялась, йому про це неодноразово говорилося, з ним неодноразово зустрічалися, але відповідь давалась така. Ну, ви ж розумієте, вона багатодітна мати, 5 дітей, і я не можу її звільнити. У Гощанській селищній раді зазначають, після кількох таких конфліктів староста таки вирішила звільнитись. Саме більший у нас взагалі Тучинський старостинський округ. Найбільше сил і найбільша кількість людей. 2 роки староста, яка виконувала, на мою думку, все-таки, якщо говорити по 5-бальній шкалі, то на 4 вона виконувала ці обов'язки. Найскладніше їй їх було виконувати, тому що дуже велика кількість людей і дуже багато різних груп. Групи, які між собою десь конфліктують, і, на жаль, цей конфлікт десь вилився на старосту. І на даний момент, на жаль, вона повноваження зложила. Тепер в окрузі шукатимуть нового старосту. Поки що анкету на цю посаду заповнив лише один місцевий житель. Ним виявився депутат селищної ради від Тучинського округу. Чоловік зазначає, жителі не сприймали його попередницю, оскільки вона не місцева. Це дуже складна робота. Дуже великий округ. І там треба було... Практично це має бути житель даної місцевості. Людина, яка проживає так, яка знає всі ці проблеми їхні, яка бачить їх і старається якось вирішити іменно на місці. Альона Вахер залишатиметься на посаді до обрання нового старости. Та на це піде близько 2 місяців. Спершу знайдуть охочих кандидатів, тоді проведуть співбесіди, громадські слухання і сесію селищної ради. Дар'я Борисович, Денис Коломис, телеканал ITV.